На протязі останніх 6 років українці по цілому світі відзначують річницю проголошення незалежності України святковими бенкетами і концертами. Українська громада в Торонто цього року вдруге буде святкувати 7-му річницю української самостійності великим концертом і парадом тут, в центрі українського поселення в Торонто, в Blue West Village. День починається з цього місця, і хочемо вам показати, як відбулася парада минулого року і свято української незалежності в Торонто. 23 серпня головна вулиця околиці Blue West Village в західньому Торонто була переповнена людьми, які прийшли подивитися на параду, в якій брали участь представники українських і неукраїнських громадських, культурних та бізнесових організацій. Перша українська парада в Торонто пройшла з великими успіхами. На другий рік очікуємо іще більше учасників. В день фестивалю закривається ціла вулиця від Гай-парку до вулиці Джейн, щоб дати молодшим і старшим нагоду веселитися по-українськи.
Вулиці були заповнені людьми. Було чути сміхи, жарти, і навіть перед українською крамницею Dairy Delicatessen можна було почути переливи струн бандури. На терені Toronto West Professional Center у минулорічних концертах, яких провадили Рената Думаяців і я, брали участь відомі місцеві виконавці, серед яких Ігор Бочинський, музичний ансамбль «Приїсті музики» і танцювальні ансамблі «Весна», «Веснянка» і «Барвінок» з Міссісога. На фестивалі цього року плануються два концерти з участю танцювальних ансамблів, гумористів та солістів. Минулого року молода солістка Катруся Семчишин, член вокального тріо «Трилія», своїм голосом зачарувала публіку. Цього ж дня нашу програму «Контакт» офіційно привітали до своєї телевізійної родини 47-й етнічний канал CFMT та українська телепрограма «Світогляд». So «Контакт» has joined the CFMT family, and earlier today Renata, my co-host, welcomed us on behalf of «Світогляд» and CFMT to their family. Хоча прогноз погоди заповідав дощ, українцям пощастило провести фестиваль на сонці. Відвідувачі фестивалю могли полюбуватися різними українськими товарами та придбати сувеніри, громадські видання і журнали. І покуштувати вина або пива. Та посміятися з дітьми з енергійного гостя Friendly the Magical Clown. Hey, there we are. How's that? Thank you, ladies and gentlemen. My name is Friendly the Magical Clown. Thank you for inviting me today, and I'll see you all back later. Thank you. І навіть мене він залучив до виступу. Особливо треба відзначити вклад головних спонсорів фестивалю, а саме кредитівку «Союз», «Domar Travel and Tours», «Northland Power», «Cardinal Funeral Homes», «Clean Environment Mutual Funds», «CFMT International» і «Coffee Time» за їхню щиру підтримку. Okay, never mind. Here goes. Let's see. This is just crossover journey. Oh, thanks. Approve me. Цьогорічний фестиваль планується більш екстравагантніше, з двома концертами, денним і вечірнім кабаре, господарем якого буде відомий гуморист Тед Волошин. Організаційний комітет фестивалю при Конгресі українців Канади в Торонто пошукує добровольців, щоб допомогти у проведенні денної програми співаків, музикантів, танцювальних ансамблів, зацікавлених брати участь у концертах, і закликає підприємців і бізнесменів до співпраці. За дальшими інформаціями дзвоніть на телефон 762-9427 або звертайтеся до канцелярії Cook в Торонто до Маріки Лопати. Будьте з нами після перерви, наша сторінка Center Stage.